українських день бібліотек відзначають 30 вересня. З нагоди цього свята ми завітали до книгосховища Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ми обслуговуємо понад 7 тисяч читачів. У наших фондах близько 700 тисяч примірників літератури. У нас є потужний комп'ютерний парк. За словами провідного бібліотекаря залу гуманітарних наук Катерини Цецер, бібліотека налічує 6 читальних залів та 5 абонементів. Ви знаходитеся в залі гуманітарних наук. Відкритий він був тоді, коли і був здане це приміщення. Це років 12 назад. Тут знаходиться в цьому залі література з педагогіки, літературознавства, мовознавства, література з психології і засоби масової інформації. Одразу поруч із залом гуманітарних наук розташований електронний читальний зал. Він налічує 10 комп'ютерів, підключені до мережі інтернет. Про можливості, які відкриваються перед студентами у цьому залі, розповів Василь Онопрієнко. Ви можете скористатися комп'ютерами з доступом до інтернету, а також електронним каталогом IRBIS-32, в якому ви можете знайти книжку, яку вам потрібно, так, потім взяти її в читальному залі, або скористуватися повнотекстовими базами даних. Окрім цих двох та інших читальних залів, студентська бібліотека може похизуватися залом періодичних видань. Тут представлена регіональна та всеукраїнська преса, часописи для студентів різних факультетів. Наостанок про читацьку активність розповіла Юлія Кажукало, провідний бібліотекар абонементу художньої літератури. Студенти читають, дуже багато беруть по програмі, вони тут, особливо філологія, там англійська, українська, вони тут двічі-тричі на день, вони тут і дуже-дуже активно. І для себе, звичайно, беруть. І вам всім раджу, всіх запрошую. Андрій Веков, Віталіна Безверха, спеціально для студентського телебачення.